А це наш місцевий продавець спортпіка Пилипчук. Поки він не бачить, да, познімав, що вони знімають. Трохи є сьогодні 5-6 чоловік. А, ще є олдскул ЖКО, 7. І ці брати армери. Якраз тому в Болгарії проходить 15 літ, вони поїхали, хлопці кажуть, поки нема форми. Нічого, надіємося, приїдуть, будемо болівати.